громадська організація «Молодіжний простір» вважає, що в цей час більш ніж завжди варто звернути увагу на те, чи вміємо ми надавати домедичну допомогу своїм близьким, так, у разі такої необхідності. І ми звернулися до організаторів курсів домедичної допомоги САП, які відгукнулися і приїхали до нас, провели такий курс у молодіжному просторі для членів організації, а також для всіх охочих, хто зареєструвався у нас на сторінці молодіжного простору у Фейсбуці. Я думаю, що ці курси важливі для кожної людини, не обов'язково бути медиком, щоб вміти надавати першу домедичну допомогу. Це речі, які можуть трапитися будь-де, на вулиці, вдома, у під'їзді, в автобусі. І надати допомогу повинні деколи люди, які це бачили перші, перехожі люди. Тому що не завжди встигають приїхати рятувальники, не завжди встигають приїхати медики. Стани є такі, за які люди помирають за 3 хвилини, за 5 хвилин. Тому треба бути напоготові кожному. Розуміємо, що можлива загроза, тому потрібно вміти зупиняти кровотечі, надавати допомогу. Тому це також доволі актуально, хоча навіть не цікавляче, чи є загроза, чи нема. Ці речі, які рятують життя навіть в цивільних простих умовах, не рахуючи військових. Наша організація називається ще раз курси першої домедичної допомоги CAB. У нас є сайт. Ми знаходимося у місті Львові, наш офіс, але ми також виїжджаємо на корпоративні курси, якщо нас замовляють різні організації, виїжджаємо, навчаємо. Всі люди, які хочуть, ми стараємося нікому не відмовляти і навчити всіх надавати першу допомогу. Нас можете знайти в інтернеті, просто написати курси першої допомоги CAB і буде наш сайт.